Агра – давня столиця Індії. Імператор Шах-Джахан залишив по собі найкрасивішу будівлю планети – Тадж-Махал. Він зводив його все своє життя на честь коханої дружини, яка померла під час пологів. То шедевр є лише коштовним мавзолеєм. Шах-Джахан витратив на нього мало не всі гроші з державної скарбниці. І власні сини кинули батька за грати, щоб врятувати бюджет імперії. Саму Шагру в Індії називають божевільною. Машини, рикші, коні, гамір, пил. Тут не прогуляєшся вулицею. В Агрі просто немає тротуарів. Ми приїхали сюди не так заради Тадж-Махалу, а тому, що дізналися про не менш романтичну історію кохання – українки та індуса. Індійська Агра і Одеса-мама, як кажуть, це не одушити дві великі різниці. Але кохання ніби з індійського фільму змусило Тетяну покинути рідне місто і оселитися серед цього божевілля. Здравствуйте, Тетяна. Здравствуйте. Мене звати Аня. Мене звати Аня. Очень приємно з вами познайомитися. Тетяна запрошує мене на каву до п'ятизіркового готелю. Це місцева особливість. Заможні люди харчуються лише у готельних ресторанах, бо так безпечніше для шлунку. Тетяна в Агрі вже 22 роки. У часи, коли весь Радянський Союз шаленів від діти і їти та танцюристу диско, вона закохалася у студента індуса, який закінчував Одеський медінститут. Ну, це новогодня сказка, тому що я познайомилася зі своїм мужем на Новий рік. Як заворожили мене. І 11 августа ми вже були в Індії. Все так быстро, по-моему. Очень быстро. А почему? Чем он вам понравился? Я чувствовала, что он мне не врет, как другие. Судхір хай один раз, але все ж таки обманув Тетяну. Виявилося, що він не з простої та бідної сім'ї, як сам казав, а з індійської еліти та ще з касти королів. На нашому свадебному вечорі було около 3000 чоловік. 3000 чоловік? Ну, звісно, всім же хотілося побачити, кого привез Судхір. Єдина жінка була, яка прийшла і сказала отцу моєго мужа, що він Судхір испортил кровь семьи. А тогда отец сказал, что если у нас испорченная кровь, то тебе нечего делать в нашем доме. Это как фраза из индийского фильма. Да. Це було не єдиним випробуванням. Білявка Тетяна так вирізнялася серед інших, що їй одразу довелося змінити наш одяг на незручний індійський. Я і так, як обезьянка в цирку. Якщо я ще буду європейську одежду одягати, то очень трудно. Минуло 22 роки. Відколи Тетяна переїхала до Агри, вона й досі носить тільки традиційний одяг. Мені цікаво, чи справді він такий незручний? Їдемо міряти сарі. Щойно сідаємо за кермо і ще одне випробування. Які ж міцні нерви потрібні українцям, щоб призвичаєтеся до такого безладу? Тетяна, як ви справляєтесь з таким движенням? Ну, я вже привикла. Що робити? Ось так. Як воно взагалі організовано тут, я не можу зрозуміти? Ні, воно не організовано. У кожного своє правило. Що хочу, то й роблю. У крамниці перед нами розгортають величезні полотнища. Виявляється, це є сарі – шматок гаптованої тканини. Це як-то слишком блістить. Да. Те, що показують – весільні сукні. В українки Тетяни такого не було. Не було в неї посагу, а це суворе порушення традиції. Это правда, что родители невесты должны как бы купить жениха? Какое-то особое да, приданное? Да, конечно, приданное. Иногда оно доходит до безумных денег. Ось так. Одним легким рухом тканина перетворюється на сукню. Ой, ну это очень тяжело. Я чувствую, как будто бы у меня родина. Обвешали меня золото. Это свадебное платье. Чи бідніша родина, то більше посаг має бути у дівчини, щоб привабити бодай якогось нареченого. Это, наверное, беда, если рождается девочка в таком случае. Да, естественно. Для бідних это беда. Ну, если немного образованный человек, образованная семья, наверное, как наша. У меня две дочки. Мы считаем, что самое большое приданное девочке – это ее образование, ее культура, а не деньги. Королевна просто. Все. Сари надели, теперь жениха ищем.
Щойно виходимо з магазину, іначе у касті. Ось і наречений на білому коні. Тільки на ній. Посеред вулиці справляють весілля. Весілля завжди свято, але найцікавіше, що відбувається потім. Їдемо знайомитися з родиною, у якій невістка з-за кордону без роду, без приданого живе вже 22 роки. Намасте. Это мама. Это герой моего романа. И это младший брат Саня. Добро пожаловать вас. В маленькую Одессу. В маленькую Одессу, да. Маленька Одеса, бо Сухір з братами-медиками навчалася в Одесі, куди їх відправив батько. Один із лідерів комуністичної партії Індії. Можливо тому, незважаючи на порушення кастових законів, у сім'ї прийняли дівчину з Радянського Союзу. Чоловік Тетяни, Судхір, розказує мені, що в 21 столітті в Індії і досі існують касти, а нерівний шлюб – серйозне порушення. Многі навіть питались моєго отця, хтось, я пам'ятаю, хтось приходив, говорив, ой, звините, ваш син так нарушив те правила. Отець йому говорить, це не ваші діла, це лічні діла моєї сім'ї. І, пожалуйста, більше об цьому ніколи не говорити. Якщо ви будете говорити, тоді краще не має з нами відношення. Тетяна показує мені дім, де живе вся родина – батьки і сини. Для одного подружжя – одна кімната. На мою українську думку, дім такої шанованої родини виглядає дуже навіть скромно. Це моя младша невістка. Її звуть Шарда. Це її дочка Вралика Смайль. Тетяна зауважує, що Шарда – племінниця нинішнього президента країни. Племінниця президента живе в такому простенькому домі з ватагою родичів? Важко повірити. В Індії всі живуть зі своїми батьками? Ну, в основному стараються, звісно, жити з батьками. Чому? Тому що батьки – це ті люди, які нас родили, які, коли ми були маленькі. Ви вспомнили... Тетяна поїхала від батьків ще дівчинкою. У часи, коли навіть подзвонити одне одному з Загреба в Одесу було неможливо. Куховарячи, Тетяна зізнається, вона ризикнула, поїхавши в Індію за Судхіром. За ці роки зрозуміла. Індійські чоловіки дуже часто розказують вигадки, прикрашають себе та свою країну. У кожному хочеться сказати, о, я там якийсь принц, такого-то, у мене таке-то королівство, і все, це ж індійські сказки. Я би хотіла дівчинкам, які хочуть вийти за любого іностранця замуж, думають, спочатку поїдьте, подивіться його сім'ю. А потім ви хочете заміж. Не обов'язково всі будуть такі щасливі, як я. Сьогодні я дізналася про багато дивних індійських традицій. Але звичай щодня збиратися на вечерю усією родиною припав мені до душі найбільше. В последнее время об Индии говорят как о стремительно богатеющей стране.